Сейчас посетим Крымско-Татарский Крым. Да. 30-й, конец 30-х. 37-й, 38-й. Да, и в конце этого ролика будут кадры 50-х годов уже Крыма без крымских татар. Давайте все посмотрим. Високо на схилах Кримських гір розкинувся татарський аул Корбек. Готуючись до виборів у місцеві ради депутатів трудящих, жителі Корбека охоче збираються послухати найкращого свого агітатора, учителя товариша Мамішева. На зборах виборців виступив старий колгоспник Асан Катана. Він захоплено розповідав про теперішній Корбек. Ось там, у дитячому садку, весело проводить час колгоспна дітвора. Тут нова школа. Таких шкіл в аулі тепер 4. А ось лікарня. Все це збудовано за роки радянської влади. Безмежним щастям сповнена старість Асана Катана. В горных аулах, глубинных татарских селениях, богатых крымских колхозах ярко вспыхнула лампочка Ильича. По-новому живет зажиточное колхозное село. Богатые сады, на солнечных крымских пастбищах пасутся тучные отары.
колхозное крестьянство встречает большевистскую весну песней и пляской, славит землю свою счастливую, солнечную, советскую. Коли кажуть Крим, то уявляють його собі саме таким. Чорноморське узбережжя, цілюще повітря, південне сонце, гори, опутані хмарами, щедра плодоносна земля. Природа не поскупилась тут на найпрекрасніші свої дарунки. З гір вони сміливо зрушили сюди ці сади й виноградники. Партія та уряд поставили величне завдання у найкоротші строки перетворити весь Кримський півострів у суцільну зону садів і виноградників. Люди, яких ви бачите в машині, переселенці з Ровенської області. Одні з багатьох тисяч, яких запалила і привела до Криму ця велика ідея комуністичної партії.